Вас вітає ефір телеканалу «Відкритий». З вами Анна Грабунчук. І зараз наш гість, наш спікер Євгенія Дудка, речниця управління Головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Пані Євгенія, я вас вітаю. Ну, перш за все, хочеться запитати. Ми знаємо, що рятувальники, дуже багато так рятувальників наразі перебувають на залізному вокзалі Дніпра. Яка наразі там ситуація? Ну, на залізничному вокзалі рятувальники Дніпропетровщини облаштували два намети, де люди будуть мати змогу зігрітися. Також ми обладнали дві польових кухні, де роздається гарячі напої і гарячий обід. Тому люди не залишаться без їжі. І рятувальники допомагають також жінкам з дітьми, пенсіонерам дістатися свого вагону. Підносять сумки, допомагають, з дітьми допомагають. Якщо бачили наші відео, які ми надсилали до розсилки, то надзвичайники навіть дітей носять на руках, а деяких і жінок також попід руки і до потягу. Адже дуже багато хто виснажений, деякі громадяни розповідали, що вони вже три доби на вокзалі знаходяться, тому ми намагаємось і за нашим покликом душі допомогти людям, тому що людяність на сьогоднішній день – це найголовніше, що є. І також допомагаємо, тому що ми рятувальники, ми маємо це робити, це наше завдання. Як багато, можливо, є так кількість рятувальників наразі на вокзалі приблизно? Ми намагаємося, щоб приблизно десь хоча б до одного вагону потягу був один рятувальник. Також два рятувальники знаходяться в кожному наметі. Вони контролюють пожежну безпеку, адже ми там топимо буржуйки наші. Вони контролюють, щоб люди не попікалися, щоб не трапилося пожежі. Також деякі рятувальники знаходяться біля польових кухонь, тому що їх потрібно також опалювати, щоб приготувати обід та гарячі напої. Наскільки рятувальникам морально важко, адже зараз на вокзалі просто ситуація дуже психологічно важко це. Я не можу сказати за всіх рятувальників, які, якщо взяти мене, наприклад, особисто, якщо взяти моїх колег, з якими я спілкувалася, то через завантаженість шалену ми навіть не встигаємо щось обдумати, щось поміркувати про стреси, ще про щось. Можна сказати, що психологічно тяжко тільки споглядати те, що жінки плачуть. Оце саме найстрашніше. А далі вже, знаєте, обличчя змінюється, одних посадили, другим допомогли, третіх нагодували, і воно йде все цей процес. Тому, що, це наші завдання. Як тяжко було дивитися на пожежі, як тяжко було дивитися ще на якісь інші надзвичайні ситуації. Так, ми розуміємо, що це війна, вона ні з чим не зрівняється, але ми не опускаємо наші руки, ми не падаємо духом, і ми несемо свою службу, свої завдання за призначенням. Я бачила, що в соціальних мережах жаліються, що наразі на вокзалі деякі люди тягнуть величезні валізи, тягнуть багато речей, наприклад, от замість там валізи може поміститися, наприклад, ще одна людина, що хтось там просить, дайте нам терміново харчі, ви повинні і все. Як розрулювати такі ситуації? Ну, це, знаєте, це вже залежить від кожної особистості. Те, як ми спостерігали, більшість мам з маленькими дітьми, у них маленька валіза, де є тільки там на перший час якесь харчування, підгузки і щось інше. А більшість молоді їде з великими такими дорожніми чемоданами, де вони, напевно, зібрали всі свої речі, але евакуація це не передбачає те, що ви маєте забрати якісь, може, електроприлади з дому, собак, наприклад, як жінка була, йшла з вівчаркою. Ми розуміємо, що вона не може залишити, наприклад, свого друга вдома, але, будь ласка, виходьте на волонтерів, залишайте їх в притулках, тому що ж зрозумійте, що потяг повністю відправляється забитим. Всі вагони заповнені по максимуму. І це люди не тільки на сидячих місцях, люди стоять в проходах, люди стоять в тамбурах. І брати з собою велику собаку, брати з собою великі чемодани – це неповага до всіх інших. Всі хочуть жити, всі хочуть врятуватися, всі хочуть виїхати до безпечної зони. І потрібно це враховувати. Потрібно враховувати те, що
Тільки відповідальність, тільки людяність, ввічливість до інших і повага до їхньої безпеки, вона врятує нашу країну. А так, як люди у нас зараз масово виїжджають з великими чемоданами, я наведу приклад, якщо дівчина з двома великими сумками, то не влізе просто жінка з одною малою дитиною. Ось таке моє враження, те, що бачила я. І також рятувальники працюють зі всіма, хто стоїть на пероні, перед подачею потягу, рятувальники і полісмени, вони долучаються до нас і допомагають. Ми спілкуємося по максимуму з усіма людьми, які намагаються евакуюватися. Ми просимо їх не панікувати на пероні, потяг стоїть довго. За можливості майже всі ті, хто чекає потяг, вони потрапляють до своїх вагонів, але люди тільки-но бачать потяг, який підходить, вони зриваються, вони починають бігти в різні сторони, вони починають штовхатися, не поважати один одного, і виникає от саме така паніка, хоча її не має бути. Це ж коли така давка, навіть можна, якщо дитина йде, можна просто її задавити. Звісно, це небезпечно. Звісно, так. І люди не дивляться, дорослі не дивляться, що під ногами малі, малі не дивляться, що під ногами собаки, собаки не дивляться ні на що. І так от виникає. У нас потім виникає паніка, давка. Але все ж таки, наприклад, брати вчорашній день, у нас більше було все вже так за нашим планом. Вже люди дослухалися, чули, ми намагалися заспокоїти. Вже працювали взаємодії в повній з поліцією. Тому думаємо, що наступні дні, поки люди будуть евакуюватися, буде все краще і краще. Але ж все ж таки закликаємо, будь ласка, подумайте про інших, то через вашу байдужість просто не потрапить на свій потяг. Також рятувальники наразі ще більше так фронт боротьби. Ми знаємо, зараз рятувальники працюють в посиленому режимі, правильно? Посиленому. У нас так. У нас всі рятувальники залучені до чергувань. Рятувальники, які були у відпустці, вони викликані з відпусток. У нас всі знаходяться на своїх робочих місцях. Дуже багато на нас чергувань покладено. Дуже багато роботи у нас покладено стосовно інформаційної такої політики, адже багато фейків. Нам потрібно це все відслідковувати, нам потрібно людей закликати не панікувати. Тобто до ліквідації пожеж нам ще додалися, от, наприклад, як польова кухня на залізничному вокзалі. Так, у нас є польова кухня, яка знаходиться біля головного управління, де ми годуємо і поліцію, і військових, і мешканців нашого міста і області, які не можуть знайти, де, наприклад, перекусити. Вони приходять до нас, і тому ми пригощаємо всіх. Тобто, помимо нашої роботи, наших завдань за призначенням, у нас ще додаються дуже багато інших питань. Чи вистачає продуктів для польової кухні? Мабуть, ні. І які потрібні продукти, і куди приносити? Ну, у нас вже було звернення до громадян. Я дуже вдячна всім, хто відгукнувся. Я вдячна тим, хто не забуває за нас, адже люди продовжують далі телефонувати. Звісно, трішечки так впало, як сказати, жага нам допомогти продуктами, але ми знаходимо вихід, адже нам все одно не можна зупинятися, ми маємо годувати, ми маємо населення і поліцейських забезпечувати військових продуктами харчування. Також у нас є наші колеги, які приїхали з різних областей, з Луганської, Донецької, Харківської, вони зараз знаходяться у нас на території області. Ми також взяли на себе відповідальність їх годувати і допомагати їм. Я знаю, що ДСНС України запустили чат-бот, от саме у WhatsApp. Я, наприклад, авторизувалася, і тепер мені от щодня, декілька разів на день, приходять прямо от смс-повідомлення на телефон. От, наприклад, що робити там у разі обстрілів, твої дії у разі повітряної тривоги і так далі. Тобто корисна інформація. Розкажіть, будь ласка, як в нашій області діє такий чат-бот і наскільки він популярний, яка там є інформація ще? Чат-бот, він створений нашими, будемо так казати, нашим департаментом спільно з організацією. Він дійсний, чат-бот цей по всій території України. Наприклад, даних, скільки підписалося, в нас немає, адже він походить від міста Києва, так? Ми також долучилися, ми також отримуємо повідомлення, тобто ми в цьому чаті
в чат-боті, також як місцеві мешканці. Тобто вся інформація, яка приходить вам, вона приходить нам. Більше інформації немає. Але я вважаю, що це дуже зручно, адже ДСНС має змогу охопити як можна найбільшу кількість населення, адже не всі підписані, наприклад, на Фейсбук головного управління чи Фейсбук ДСНС України. Не всі можуть побачити, що де відбувається або де знайти корисну інформацію, адже у нас скільки інформаційних платформ, скільки якихось міркувань стосовно тієї чи іншої події. Хтось пише, що потрібно там бігти до захисної споруди, а хтось пише, що захисна споруда – це ще більш небезпечніше. Тому ДСНС, вони вибрали самі такі основні правила, вони самі вибрали саме головні правила і короткими текстовими повідомленнями інформують населення. Якщо якісь у вас там є запитання, там за відповідною циферкою ви натискаєте, і вам приходить там і прогноз погоди, і дії в разі пожежі, і дії в разі НС. Тому це, я вважаю, що дуже круте приложення. Будь ласка, встановлюйте, долучайтеся і будете все знати завжди. Тобто, навіть якщо немає інтернету, все одно повідомлення будуть вам надсилатися в СМС. Повідомлення будуть надсилатися в СМС. Тобто, будемо говорити, що у нас два бота. І в СМС-повідомленнях, там, де спільна дія всіх операторів нашої України, і чат-бот в WhatsApp. Були повідомлення декілька днів назад про те, що іграшки з вибухівками на території України, там, де наразі є окупанти. Скажіть, будь ласка, якщо людина прямо в місті виявляє якийсь підозрілий предмет, як він може виглядати і що робити, куди дзвонити? Навіть ще в мирний час, коли ми спілкувалися і проводили профілактичну роботу і в школах, і серед населення, ми завжди людей закликали. Якщо ви бачите якийсь залишений предмет, це таке валіза, коробка, іграшка, ні в якому разі не чіпайте. Телефонуйте на лінію 101 або 102. На сьогоднішній день, коли в Україні війна, це навіть не обговорюється. Ви побачили, ви зателефонували до екстрених служб, дочекалися, поки вони приїхали, і це все ваше завдання, все. Ви не чіпаєте, ви не дізнаєтесь, що там, ви не надаєте конкретної інформації, відкривши там чи коробку, чи сумку, чи пакет. Тобто все, ви побачили, у вас є підозра, що там може бути вибухівка, ви телефонуєте до служби порятунку за номером 101 або до поліції 102. Також я знаю, що в різних областях є мобільні номери телефонів і поліції, і СБУ, і Національної гвардії. Тому, будь ласка, дивіться, читайте офіційні повідомлення ваших органів виконавчої влади і також ДСНС, і будете в курсі, як діяти і куди телефонувати. Дякую вам. І останнє питання щодо тривог. Якими вони бувають? Наприклад, повітряна та ракетна – це одне те саме, чи це різні речі? Дивіться, на сьогоднішній день, якщо по місту Дніпру взяти, у нас поки одна тривога – це повітряна. Це довгий такий гул, так, це, ну, є два типи сигналу оповіщення. Це переривистий, коли потрібно всім людям увімкнути або радіо, або телебачення, і вони і чекати на повідомлення, що будуть повідомляти. І це той сигнал оповіщення, який зараз у нас в місті Дніпро. Це повітряна тривога. Це він, будемо казати, такий постійний. Він увімкнувся, і сирена працює. Тому при повітряній тривозі, звісно ж, надзвичайники рекомендують всім бути в безпечному місці, не наражати себе на небезпеку, не нехтувати цим сигналом. Звісно, ми ж хочемо зауважити, що це не означає, що, там, наприклад, щось загрожує саме місту Дніпро. Так? Ця тривога вмикається на той випадок, коли наші сигнали, всі наші якісь там спутники зафіксували або самоліт противника, або ще щось таке. І тому вмикається така сирена. Розумію, що питання не до ДСНС, а більше до військових. Однак, що ви от радите робити, якщо є тривога? Є інформація про те, що якщо в автівці знаходиться людина, то треба 5 разів просигналити. Чи варто це робити? Я не знаю, якщо взяти, наприклад, ну, добре, людина їде в автівці, вона просигналила, а далі що? Ну, мабуть, треба... Розумієте, це таке, їдеш в автівці, тут потрібно брати. Ти їдеш в автівці, і що тобі робити, якщо ти переїжджаєш зліво на правий берег цей час, і все.
Уже кожна людина сама приймає для себе рішення, де їй безпечніше. Наприклад, як на мене, сьогодні більшість населення, які не перебувають на службі, вони перебувають вдома. Як на мене, зараз краще залишатися вдома і не бути навіть в автівці своїй. Але більшість людей, наприклад, покидає місто Дніпро, де вони можуть сховатися, якщо вони їдуть десь по дорозі, коли скрізь по бокам тільки поля. Ну, це ж вже розумієте, в місті так, вони можуть заїхати, наприклад, на парковку до торгівельного центру, тому що кожна парковка, вона є захисною спорудою, якщо це підземний паркінг там, або який паркінги, які розміщуються в торгівельних центрах, вони також можуть грати роль захисної споруди. А так, виходити, значить, з машини, ну, ховаєтесь, де ви бачите, може якесь укриття є. Тому в мене таких, знаєте, особисто від мене, від рятувальниці, порада одна – залишатися вдома, облаштувати собі безпечне місце. Дуже багато знаю, що облаштовують у ванній кімнаті, облаштовують там, де немає вікон, отам і перебувати, коли лунає тривога. А так я закликаю всіх не панікувати, тому що, наприклад, нам за минулий тиждень надійшло тільки 23 тисячі повідомлень на лінії 101. І це повідомлення не про пожежу, адже пожеж трапилася в нас всього 66. Це повідомлення там не про дорожні транспортні пригоди, на щастя, у нас зараз їх зменшилося. А це такі питання, що мені робити, у мене сусіди голосно слухають музику, а зараз війна, що мені робити на дитячому майданчику, яскраве освітлення. Розумієте, люди не віддають собі звітність таку, що служба порятунку займається рятуванням життів, а не вирішенням тих питань, які можна вирішити самому, підійшовши до адміністратора, наприклад, ОСББ, і нагадавши, що у нас зараз війна в країні, будь ласка, вимикайте світло, наприклад, да, такого плану. Я хочу звернутися до всіх мешканців, будь ласка, рятувальники на сьогоднішній день виконують наскільки багато роботи. А ще дзвінки, 23 тисячі повідомлень, це, якщо порахувати, це кожну хвилину нам надходить близько 10, а то й більше дзвінків. 4 оператори. Ну, те саме стосується поліції. Зараз хотілося б приймати саме ті повідомлення, які дійсно загрожують життю. Це виявлення вибухонебезпечних предметів, це пожежі, це ще якісь надзвичайні ситуації, а не просто от, «я переймаюся, заспокойте мене». Я вам дуже дякую і вам, і всім рятувальникам Дніпропетровщини та України за вашу роботу, за те, що за ваш фронт боротьби, а завдяки вам ми у безпеці. Я нагадую, дякую, що в наших гостях сьогодні була Євгенія Дудка-Речниця, головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Ми начебто, я вважаю, проговорили важливі аспекти. Будь ласка, холодний розум, без паніки, дбайте про ближніх та не додавайте роботи рятувальникам, поліції і спецслужбам, адже зараз всім дуже непросто. З вами була Анна Грабанчук. Дякую за увагу.